Політика.ua на каналі Рада. Вітаю. Ситуацію на газовому ринку обговорюємо разом з експертом з енергетичних питань Марією Яковлєвою. Пані Марія, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Хочу, щоб ви прокоментували власне останню заяву фракції «Батьківщина» під час погоджувальної наради, що відбулася буквально днями у Верховній Раді у понеділок. Питання піднімається передачі управління ГТС іноземним власникам, на що представники цієї сили «Батьківщини» говорять, що Україна може втратити 3 мільйона гривнів щороку. От, власне, ваша позиція. Щодо втрати, Україна втратить тоді, коли не буде завантажена наша газотранспортна система. Для того, щоб вона була завантажена, треба, мабуть, щось змінити в нашому стані. Угу. Те, що казала пані Юлія, я думаю, що треба розглядати в першу чергу юридичну складову. Вона сьогодні така, що передати в управління нашу газотранспортну систему неможливо. У нас в законі про ринок газу написано, що вона повинна належати на 100% державі. І в управління передавати її неможливо. Во. Тому ми, з юридичної точки зору зробити також це неможливо. Законом про ринок газу передбачено дві моделі відокремлення. Перша модель, коли оператор газотранспортної системи є власником газотранспортної системи. Саме така модель сьогодні є в нас, Укртрансгаз, йому держава передала газотранспортну систему, він є її власником. І друга модель, коли оператор газотранспортної системи не є власником такої системи. От якщо ми хочемо і є така дійсно потреба залучити собі партнера, то треба в першу чергу змінити модель. В другу чергу треба зрозуміти, навіщо він нам потрібен. Всі говорять, якщо ми не залучимо партнера, то тоді ми не зможемо завантажити нашу газотранспортну систему. Я завжди рахувала, що насправді завантаження залежить від нашої тарифної політики. Якщо ми можемо запропонувати європейським нашим партнерам, які купують газ в Російській Федерації, купувати його на східному кордоні, і наші тарифи будуть привабливими, то тоді, я думаю, що їм вони будуть зацікавлені, і таким саме чином ми і зможемо завантажити нашу газотранспортну систему обсягами. А от загалом, яка на сьогодні ситуація із транзитом російського газу до європейських країн після цього скандалу, так званої газової війни між Нафтогазом та Газпромом? У нас ситуація погана, бо політики, від яких залежало, щоб вони все ж таки бачили майбутнє такого стратегічного ресурсу, як газотранспортна система, вони його, на жаль, не побачили і дозволили Російській Федерації ще до війни, задовго до війни, заключити такий великий контракт на транзит не на східному кордоні, а на західному кордоні. Угу. Тобто у нас був один замовник, не декілька замовників, а один. Ми собі практично не залишили виходу з такої ситуації. Він буде такий природній, коли закінчиться в 2019 році, 31 грудня закінчиться дія контракту. Та контракт на сьогодні діє чи ні? Адже «Газпром» говорить про те, що він розриває з нами всяку співпрацю, і в тому числі цей контракт. Може зробити це односторонньо? Згідно умов контракту, він цього не може зробити в односторонньому порядку. Він тобто може... через рішення Стокгольмського, знову ж таки, арбітражу. Він може звертатись до суду. І це суд має винести рішення. Так, і суд буде розглядати, наскільки обґрунтовані його вимоги. Ми знаємо, що вони зовсім не обґрунтовані. Чи це суто політичні вимоги. І суто політичні заяви. Тому ми говоримо про те, що звертатись до суду можна. За практикою суд буде розглядати щонайменше 3-4 роки, а контракт у нас вже через півтора роки закінчиться. А от наскільки для України є прийнятним цей контракт, який діє до 2019 року? От ті ціни, які прописані за транспортування газу, наскільки є прийнятними сьогодні для України? Чи повинна Україна зі своєї сторони переглядати ці ціни? І ще, можливо, Україна вже звернулась до Стокгольмського арбітражу, і вже з цього приводу є рішення. Ми бачимо, що воно стосовно тарифів на транзит, воно судом було переглянуто, і ми маємо з Російської Федерації отримати саме з компанії 4,5 чи 2,5 «Газпром» 4,5 мільярди, але за контрактом газовим ми винні їм
2 мільярди, тобто загальний рахунок складає на нашу користь 2,5 мільярди доларів. Ну і досі вони не сплачені. От на вашу думку, які перспективи, що все ж таки «Газпром» сплатить ці кошти? У нас дуже гарні перспективи. У «Газпрому» великі активи в Європейському Союзі. На сьогоднішній день наші всі дипломатичні місії отримали наказ з усіх реєстрів підняти інформацію щодо майна «Газпрому». Ну, нормальна європейська цивілізована практика, коли ми звернемося до виконавчої впровадження, ці активи будуть заарештовані, і активи, гроші. Ну, і тобто Європа тут сприятиме, власне, Україні? Я думаю, що ні, це стандартна процедура, абсолютно стандартна. Нічого особливого для України тут робитись не буде. Так робиться для кожного, в кого є рішення суду. От дивіться, ми знову ж таки згадали про цей контракт, дія якого закінчиться в 2019 році. А навіть якщо Росія подасть до суду, 3-4 роки суд буде переглядати це рішення. Знову ж таки, коли закінчується офіційна дія цього контракту? Якщо не буде підписано новий контракт, Україна втрачає при цьому? Нічого. Я думаю, що ми нарешті позбавляємося такої кабали. Газової незалежності від Росії. Такого енергетичного шантажу і диктату з боку країни, яка з нами воює. Я сьогодні вважаю, що сьогодні вже треба започаткувати розмови з європейськими компаніями. Запропонувати їм економічно привабливі тарифи, провести, як це зробила Словаччина, наприклад, провести відкритий конкурс в 2018 або в 2019 році на один рік або на три роки продати потужності на транспортування їхнього газу з нашого східного кордону до західного. Абсолютно нормальна практика. Я думаю, що це треба робити. Їм буде це цікаво. Чому? Є три складових. Перше, якщо будуть привабливі тарифи на транзит. Іншим пакетом ми можемо виставити, якщо ви транзитуєте через нашу територію і ще якусь частину газу зберігаєте в наших сховищах, так само ви будете мати економічну доцільність цього. І третій пакет, який можна запропонувати, це транзит, зберігання і продаж газу в Україні. Ні. Я думаю, що зацікавлених сторін буде досить. Дивіться, ви ж згадали про контракт, який діятиме до 2019 року. Так. Говорите про те, що абсолютно Україна нічого не втратить, коли дія контракту завершиться. Вона вже буде мати від нові контракти. Газової кабали. Да? А тоді, якщо «Газпром» хоче нині розірвати цей контракт, і, по суті, Україна втрачає цю газову кабалу, можливо, нам також погодитись розірвати достроково? Ми можемо на це погодитись, але тоді, коли ми проведемо відповідні аукціони, продамо свої потужності, будемо тобто, після мати заміну. З іншими європейськими країнами. Ми не тільки перемовини, ми дії зробимо. Ми проведемо аукціони, продамо свої потужності на рік або на три роки, будемо мати замовників на транспортування, на зберігання. Абсолютно спокійно можна буде тоді погоджуватись на пропозицію Російської Федерації за згодою сторін припинити дію даного контракту. Пані Марія, от власне питання тарифів. Сьогодні також це питання хвилює українців, хоча прем'єр-міністр наголосив на тому, що до кінця цього опалювального сезону ціни не будуть підніматися. Так чи інакше, Міжнародний валютний фонд вимагає підняти ціни на тарифи. Давайте розберемо в першу чергу, що написано в меморандумі. Чи є вимога це Міжнародного валютного фонду, чи не є. В меморандумі пункт 24 написано наступне, що ціна на газ для потреб населення повинна встановлюватися на рівні покриття витрат на видобування. Що таке покриття витрат на видобування? Це собівартість плюс прибутковість. Якщо ми візьмемо сьогодні діючу ціну, її головну складову – це плата за газ «Укргазвидобуванню», то ми нашому головному видобувнику українського газу, то ми побачимо, що прибутковість в його ціні становить на рівні 185%. Собівартість українського газу, згідно фінансової звітності ПАТ «Укргазвидобування», складає на рівні 1700 гривень за 1000 метрів кубічних. Тобто це надвелика прибутковість. Держава може зменшити прибутковість і становити її на рівні 100%. Хоча зауважу, що у нас жодна незалежна видобувна компанія такої прибутковості не має. Що ми тоді отримаємо? Ми отримаємо зменшення ціни на газ для потреб населення практично з 7 гривень
до 4,5 тисяч гривень за тисячу метрів. Тобто, по суті, в два рази? Ну, на 40% від того не постраждає видобувник, він буде мати 100% прибутковість для свого розвитку, покриття собівартості 100% прибутковість. Це буде відповідати пункту меморандума. Ми значно зменшимо фонд субсидування, який сьогодні складає на рівні 71 мільярд гривень на 2018 рік. Я думаю, що він, ну, що найменше на 25 мільярдів гривень буде зменшений. Не. А що, власне, для цього потрібно зробити? Це має бути... Рішення уряду. Всього-навсього? Так, рішення уряду. Для цього нічого особливого робити не треба. Тобто не тільки там Гройсман говорить про те, що не будемо збільшувати ціни, залишимо в певних межах, які залишаються на сьогодні, а можна навіть є умови, щоб знизити цю ціну. Абсолютно вірно. Умови всі є. В 2015 році тарифи були необґрунтовано завищені. Є відповідний звіт в Верховній Раді. І щодо обґрунтування тарифу, там чітко все було розписано, що за такого завищення не потребувало. Сьогодні ми вже маємо вже і статистику, і факти, що Укргазвидобування, яке отримує надприбутки, їм затвердили на 2017 рік інвестиційну програму 30 мільярдів гривень. Вони змогли подужати тільки 9 мільярдів гривень. Тобто це говорить про те, що компанія безпідставно отримує надприбутки, їм стільки грошей не треба. А з іншого боку, ці кошти виймаються з кишень наших громадян, ну, там таких коштів, таких, у нас так доходи населення не зросли, не за мінімальна заробітна плата, ні пенсія так не зросла. І держава має так само велику проблему в великому фонді субсидування. Дивіться, із кишень громадян можуть бути ще нові розтрати, що стосується впровадження в Україні РАБ-тарифів. Сьогодні це питання також доволі активно критикується. От, власне, що це за РАБ-тарифи? Вони сьогодні потрібні чи ні? І, власне, в тому варіанті, який може бути запроваджений в Україні? РАБ-тарифи, скажу тоді так трошки алегорично. Це коли ми живемо в однозірковому готелі, а сплачуємо як за п'ятизірковий. Оце називається в нашій країні РАВ-регулювання. А що воно означає? Навіщо його потрібно запроваджувати? Його треба запроваджувати тоді, для того, щоб стимулювати, підтримувати мережі в належному стані виробника або транспортувальника і мати певні кошти на модернізацію. І залучення плюс інвестицій, так, щоб здійснити модернізацію. Але сьогодні це робити за рахунок виключно споживача, я вважаю, що це така антинародна програма. Якщо в нас є, у нас мережі, ми говоримо сьогодні про електроенергію, електричні мережі у нас приватні. Вони приватні, будь ласка, є приватні власники, хай вони залучають інвестиції, модернізують нормально системи, от тоді і вводьте РАБ-регулювання. Тоді зрозуміло, за що ми будемо платити. Тобто це має бути зовсім інша формула? Так. Вона, в принципі, застосування РАБ-регулювання треба буде встановлювати, але тоді, коли власники модернізують за рахунок своїх коштів, за рахунок своїх інвестицій, мережі. Ще одне питання сьогодні абсолютно на часі, що стосується споживачів. Пробував парламент створити ухвалення відповідного закону єдину базу абонентів, яка сьогодні природно споживачів природного газу, яка сьогодні знаходиться у приватних руках тих чи інших облгазів. Так і не вдалося. От наскільки б це покращило б ситуацію, змінило ситуацію в державі? Ну, треба розуміти, за що йде боротьба. Боротьба не йде за промислові підприємства, боротьба йде за населення. У нас 12,5 мільйонів абонентів, споживачів саме побутових. І саме це і є закритими базами. Тому я вважаю, якби саме в ракурсі побутових споживачів це було зроблено, я думаю, що це було б зроблено правильно. І ще до цього хочу звернути увагу, щоб це потім не використовували для того, монополісти, саме оператор газотранспортної системи, щоб він не використовував для зловживань. Що мається на увазі? У нас у постачальників є така процедура, у споживача є як зміна постачальника. Тобто, якщо ви споживаєте газ, ви маєте право там по певній процедурі змінити собі постачальника, там заздалегідь його попередивши і не маючи на той момент боргів.
Далі це все повинно відбуватися в формальному режимі через оператора ГТС. А от оператор ГТС вже буде вирішувати, чи змінювати вам постачальника, чи не змінювати. От, якщо таку базу оператор ГТС не буде використовувати для зловживання, думаю, що такий законопроект треба обов'язково підтримувати. Угу. А ще одна ідея, яка найближчим часом, можливо, буде впроваджена в Україні, це застосування, власне, перехід на єдину систему виміру газу та електроенергії. Прекрасна європейська практика, перехід на енергетичні одиниці. Ми можемо подивитися, сьогодні всі імпортери, хто купують газ в Європейському Союзі, вони його купують не в тисячах метрів кубічних, а в кіловат-годинах. Угу. Для цього треба змінити і наші вузли обліку, щоб вони так само рахували в енергетичних одиницях. І в першу чергу це на рівні транспортувальників. Це оператори ГТС і оператори газорозподільчих мереж. Ми знаємо, що це є, от тут є проблема. Угу. Це вже буде питання до нашого нового регулятора, яким чином відбудеться таке фінансування, скільки на це треба часу. І яким чином, за якою методикою тоді вже буде розрахунок для побутового споживача. А краще, щоб це були не розрахунки, а вже були сучасні лічильники встановлені у нас в індивідуальному побуті, щоб ми вже могли самостійно пересвідчитися, скільки ми споживаємо газу і в тисячах метрах кубічних, і в енергетичних одиницях. Ну, для пересічного українця буде це простіше, коли буде єдине, скажімо, визначення? Ми будемо і так бачити. Я просто хочу сказати, що не буде зловживань. Для побутового споживача, я думаю, що це не дуже актуально. Це актуально для промисловості, для технологічних процесів. Іноді високої калорійності газ не потрібен. І він може коштувати значно менше, і таким чином може впливати на собівартість. Ну, згадали ми вже про, ви говорите про те, що потрібні сучасні лічильники, а загалом питання лічильників. Власне, відмовилися від лічильників прибудинкових, маємо перейти на квартирні лічильники, однак не впроваджується досить активно це питання, яке було ухвалене відповідним законом. Не зовсім коректно. Можу сказати, що ми не відмовились, а у нас це була нарешті встановлена законна, відновлена законна норма. В законі про комерційний облік природного газу була норма, вона і є на сьогодні, яка говорила про те, що облік повинен бути індивідуальним. Тобто ми, як побутові споживачі, повинні знати особисто, скільки ми з вами споживаємо газу. На жаль, за що, по суті, ми платимо? На жаль, уряд, Кабінет міністрів і регулятор зробили незаконні, прийняли незаконні постанови, в яких була спотворена саме ця норма закону. Вони дозволили розподільщикам встановлювати прибудинкові газові лічильники, чим спотворили норму закону і порушили права споживача щодо права конституційного мати справедливу норму і врівноважене відношення до кожного із споживачів. Яким чином була ця норма спотворена? Прибудинковий газовий лічильник розподіляв загальну кількість газу по будинку по прописаним ним споживачам. Ми всі розуміємо, що фактично прописані, фактично проживаючі, це зовсім інша кількість. Бабуся, яка живе одна, вона і прописана одна, вона сплачувала за всіх своїх сусідів, які так само були прописані по одному, проживали по троє, по четверо, по п'ятеро. Тобто вона сплачувала за зайвий газ. Це неприпустимо. Тому були внесені вже конкретизовані на норма, де говорилось про те, що загальнобудинковий лічильник встановлюється в загальному порядку тільки після індивідуальних лічильників. Для цього дозволу вже мешканців питати не треба. А якщо в будинку немає 100% індивідуального обліку, тоді за рішенням всіх співмешканців будинку, а це не менше 75% від загальної кількості, повинно проголосувати, що вони хочуть таку несправедливу норму до себе задіяти. Я думаю, що такого не буде. У нас були ганебні випадки, у нас в Кривому Розі була Станкова 13, де будинок був відключений 10 місяців, 108 квартир.
він був 10 місяців відключений від газу споживання саме із-за того, що вони відмовились встановлювати прибудинковий газовий лічильник. Угу. Можна говорити, що на сьогодні це питання вже врегульовано? Врегульовано, але не врегульовано питання, нарешті, коли ми отримаємо 100% облік, як в країні. Діючі механізми – це ще 20 років. Держава повинна визначитися. Ми маємо велику кількість субсидіантів. Будь ласка, створіть державну програму для субсидіантів. Встановіть за 2 роки, це абсолютно спокійно, можна безкоштовно. Встановіть кожному газовий лічильник, щоб людина розуміла, скільки вона газу споживає. Могла для себе думати, витрачати газ, чи може їй було б ефективніше витрачати електрику. Або взагалі застосовувати альтернативні джерела енергії. І всім решта, хто може, встановіть якусь градацію, можна було б розробити, і часткову компенсацію держава б мала надати людям для встановлення газового лічильника і за 2-3 роки взагалі забути, що таке розрахункові норми, і розуміти, скільки країна реально споживає газу щоденно. Тобто реально можна було б і економити, власне, і знати, скільки ти споживаєш газу і скільки ти за нього сплачуєш. Так. Я вам дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадую, що гостею нашого ефіру була Марія Яковлєва, експерт з енергетичних питань. Дякую, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському. Далі побачимось.